Привіт тобі, чемпіони та чемпіонко. Сьогодні буде присвячене відео знову ж темі тет-а-тет, де ми з тобою будемо спілкуватися. Але сьогодні буде дуже багато інтимного. Дуже багато того, що я отримав від Дениса. Денис мені написав повідомлення, яке... Мені часто надходять повідомлення різного характеру, але це повідомлення пробирає до самої середини. І сьогодні на основі розбору саме його ситуації з боку, з нейтральної сторони, ми зможемо стати сильніші з тобою. Я розберу цю ситуацію максимально по деталях. Я не знаю, скільки це відео буде займати часу. Якщо ти додивишся це відео, ти будеш бачити максимальну концентрацію в твоєму мозку на твою ціль. Саме ти будеш бачити прозору концентрацію, не цей фальш, який прилипає довкола з обкладинок журналів чи з інших ресурсів онлайн. Ми з тобою будемо розбирати ефективні методи підтримки в таких ситуаціях. Давайте не відтягувати, приступаємо. Що нам пише Денис? Ростиславе, доброго вечора. Доброго вечора, Денис. Дуже довго вагався вам писати, бо сам не знаю, чого хочу. Але вже декілька десятків років маю плато у роботі з власним тілом. Все розпочинається з конфлікту у сім'ї. Багато енергії на фоні слова «я тобі покажу», на що я здатний і все зміню максимально. Ця енергія згасає впродовж 5-3 днів. За цей час я встигаю купити абонемент у спортзал, причому річний. І знаю, що вже втрачаю його впродовж 5 наступних днів, тому що більше ні разу туди не потраплю, якщо це буде мирне життя у моїй сім'ї. Я закрив весь побут, їздимо на дорогому авто, солідний будинок, а відчуття магнетизму двох тіл пропадає. Я розумію, що, можливо, ця тема для психолога, але чомусь я думаю, що саме ви можете мені допомогти повернути енергію в моє тіло. Пробував сотні разів, та все марно. Чесно, я знаю більше нас дієт, ніж марок автомобілів. Перепробував усе. Я безсилий. І бачу, як те, заради чого я живу, а саме сім'я, потихеньку перестає давати мені цю енергію навіть у інтимному житті. Допоможіть, Ростислав, привести думки до ладу. Можливо, у вас була така практика. Якщо потрібно пройти ваш супровід, я готовий. Гроші не проблема для мене. Вам чомусь довіряю. Олексій вас рекомендував, тому я так відкритий. Чекатиму вашої відповіді. Денисе, дуже дякую за довіру. Справді, є багато рівнів психології у цьому повідомленні. Я скажу в тому, в чому я компетентний. На рахунок того, що ви кажете внутрішня мотивація, яка виникає у вас. Що таке внутрішня мотивація? Що таке стержень, який виникає у вас? От коли ви кажете, у мене конфлікт, і я кажу, я покажу тобі, от ви пишете, я тобі покажу, на що я здатний. Це своєрідний такий вибух гормонів, ми хочемо показати, ага, ось так ти будеш зі мною. Та? І на цьому фоні у вас виходить так, що рівень тестостерону, рівень стресових гормонів, адреналіну, норадреналіну, ну, в подальшому ендорфіни, якщо ви нормально використаєте ці попередні гормони, піднімається і ви відчуваєте ейфорію. Але це триває справді 3-5 днів, як ви сказали, тому що цей імпульс, він потім втамовується. Знаєте, можливо, це і перешкода, тому що ми маємо гомеостаз в організмі. Перешкодою гомеостазу хіба що може бути якийсь дуже поганий хронічний стрес або відхилення по здоров'ю, по психіці. Наприклад, психічно хворі люди, в них з тим дуже великі проблеми. Тому скажу так, якщо ви впродовж 3-5 днів вирівнюєте свій рівень гормонів, я вас вітаю, ви здорова людина. Ви сильна людина. Ви людина, яка може ще робити все в своєму житті, що ви забажаєте. Тому що у вас є сила внутрішня. Як вам діяти, ви знаєте. Проблема насправді дуже тонка, тому що ви зараз кажете, якщо я здобуду тіло, я здобуду авторитет серед своєї жінки. Так? Я б на вашому місці трішки повернув погляд. Авторитет вашої дружини ви зможете здобувати вашою поведінкою. Жінки взагалі емоційні, вони люблять емоції, так? Я цю тему не буду торкатись, тому що я в ній не є сильним експертом. Я вам скажу, що емоційно, можливо, ви вразите, якщо ви зробите різку трансформацію там, від А до Я, зробите собі сухе тіло, гарний прес, це буде класно. Основне, що ви зміните тоді, коли почнете трансформувати ваше тіло, ваш гормональний стан, ви будете спокійні, ви будете врівноважені, ви будете
максимально наповнені. Ви будете відчувати, що енергія припливає до вас, і ви зможете ділитися її. Ви говорите, що сексуальної енергії немає. Я розумію, на якихось підозрах, можливо, на якихось виснаженнях вас це. Але якщо ви будете мати енергію саме чистих гормонів, так, коли, наприклад, проходять певні цикли, як в чоловіків, так і в жінок, вас просто магнетизм має притягувати. В будь-якому випадку є зони конфліктів, в яких ми можемо відштовхуватись, так, коли ви конфліктуєте з людиною. Наприклад, я сварюся з якоюсь людиною, якоїсь еротики з нею взагалі не хочеться. І це нормально. І це нормальний показник, тому що гормони, які виділяються при контакті з цією людиною, зовсім не ті, які допомагають мені прив'язуватись до неї саме цим фоном. Тому не хвилюйтесь за те, що ви втрачаєте цей потяг. Якщо ви серед вашого оточення там, чи серед ваших якихось там кіл спілкування бачите симпатичних жінок, і вони вам імпонують, і ви відчуваєте, що блін, оця енергія тут є, а тут немає. В чому проблема? Тут я бачу баг більше психологічний, який вам потрібно підкориговувати. Але ваше тіло, якщо ви будете зараз запускати підтримку вашого тіла, якщо ви дасте всі нутрієнти, знаєте, до мене приходять клієнти і кажуть: Ростиславе, я вже на дієті дуже довго, як ви пишете. Я тренуюсь дуже довго, у мене плато, я нічого не можу зробити. У мене дуже класні куратори, тренери, я вже все робив, по дієтолога ходив, нічого в мене не виходить. Результату немає, немає, немає. Можливо, я якийсь не такий, не така. Стривайте. Ви завжди можете собі зробити висновок. Все у вас окей. Ви хороша людина, добра. Просто дивіться. Є, наприклад, різні марки автомобілів. І уявіть собі, що, наприклад, без дверей машина, автомобіль може їздити, може курсувати. Правильно? Без питань. Може. Без бампера? Теж може. Рівень комфорту відрізняється насправді. Ми можемо причепити туди що? Інші двері з іншого автомобілю, якимось чином. Що ми будемо бачити? А ми будемо бачити те, що ці двері, які ми причепили, тобто прикріпили, вони якось не підходять туди. Уявіть собі, що ви індивідуальність, а коли ви дивитесь відео на Ютубі, які ви там подивилися вже декілька мільйонів людей, і там є чіткі рекомендації з'їдати там 3 яйця, 5 яєць, 20 яєць, і ви берете це і робите. Ви є особистість, ви є людина з певним збором. От ви прожили життя, тобто у вас є збір всього, що ви накопичили, так? У вас є збір того нейромедіаторних, гормональних фонів, тобто те, як ви коливали їх на фоні цигарок, на фоні алкоголю, ваш стан печінки, ваш стан наднирників, ваш стан вісцерального жиру, ваш стан печінки, шлунок. Повністю, якщо це все взяти, ви індивідуальна людина. І, наприклад, якщо я візьму і з'їм продукт з цинком, в певній дозі вона мені буде забезпечена, я буду підтримувати свій рівень гормону тестостерону, гормону росту. А ви, наприклад, з'їсте, і у вас не буде засвоєння, оскільки, можливо, на фоні поганої роботи печінки, можливо, на фоні поганого травлення саме в кишківнику, тобто ви засвоювати не зможете нормально, або ви вживаєте велику кількість антинутрієнтів, які перешкоджають засвоєнню цих мінералів. Ось тоді насправді це проблема. Ось тоді насправді це починає дезбалансувати. І багато людей, які мені приходять і кажуть, я вже пробував, я кажу, добре, але яке ви робите, що ви робите, от яку дію ви активовуєте? І, на жаль, всі вони говорять лише одне. Я роблю так, як говорять ось в цьому відео, я дивлюсь це, я читаю цю книгу, і є певні норми. Я, наприклад, в своїй роботі, практиці використовую 3 норми. Американську, європейську і українську. Тобто, ви можете подивитись рекомендації навіть там. Всесвітньої організації здоров'я відрізняються. А я ще беру і використовую на розподіли, тобто стан організму. Наприклад, присутня діарея, не присутня. Затримки по ході в туалет, немає затримок по ході в туалет. Шлунок, печія, нема печії. А є якісь бактерії, типу хелітобактерії, яка перешкода нам. Був гастрит, була язва, не було. Виділений жовчний, не виділений. Тобто ці всі елементи складаються в вас і вибудовується стратегія додавання нутрієнтів. До чого я це все деталізую? Ситуація, якби мовити, по вашому повідомленню, психологічна, так? Але брак певних нутрієнтів не буде вам давати можливості продукувати ті гормони, від яких ви будете кайфувати. Тобто, щоб затриматися в тренуванні надовше, щоб відчувати більше задоволення з вашою сім'єю, щоб отримувати більше насолоди, вам потрібно, щоб ваш кишківник, ваша печінка, ваш шлунок, ваша
як так скажемо, нервова і лімфатична система, які от зараз у вас дезекілібровані дуже сильно по вашому повідомленню, працювали як годинник, працювали з чисткою гормонів, щоб у вас кортизол стабілізовувався дуже швидко паралельними гормонами. Тому моя рекомендація в першу чергу – це налагодити ваше харчування. Спробувати так, щоб ви максимально вимкнули продукти швидкого засвоєння. Ті продукти швидкого засвоєння, вони ще й мають рівень високої переробки. Якщо вони мають рівень високої переробки, що відбувається? Ці продукти мають високий глікемічний інсуліновий індекс, вони мають також велику кількість консервантів. Правильно? Правильно. Що таке консерванти? Консерванти, знову ж таки, це цукри та сіль. Велика концентрація солі, збій лімфатичної системи. Можуть бути проблеми з походами в туалет. Особливо це стосується чоловіків віком від 35 років, які споживали велику кількість м'яса, молочних продуктів. Починаються запальні процеси в кишці. Я не говорю зараз про поліпи, там, передумовою раку. Я говорю про запальні процеси в кишківнику. Вздуття живота, набір ваги за день на 5 кг. Просто так, ні на чому, на рівному місці. Це є проблеми, які потрібно вирішувати. І коли ви цей багаж скинете, коли ви відчуєте легкість в вашому тілі, коли ви полюбите себе таким, як ви є, тому що тут в більшості випадків можна побачити нелюбов до себе на фоні відзеркалення всіх факторів, які вас оточують. Якщо ви полюбите себе, а ви маєте полюбити себе, тому що ви індивідуальність, ви особистість. Перестаньте дивитися на ютуб-блогерів, які дають загальну характеристику для кожного, загальний грамаж, які скидають якісь страви, кажуть, робіть так, як я. Ви не є він. Копіювати його не потрібно. Я в межах завжди адекватності та безпеки моїх слідувачів в інстаграмі, фейсбуці, в ютубі, я не надсилаю те, які грамажі я їм, що я вживаю сьогодні, що я вживаю завтра, тому що я є я, ви є ви, мій клієнт, який приходить до мене супровід, є моїм клієнтом, в нього все розраховано, все деталізовано під ситуацію, в якій він знаходиться. І це дуже важливо зрозуміти прямо зараз і починати діяти. Я хочу, щоб ви це відкрили більш глобально для себе. І якщо ви це відкриєте, ви далеко підете. Тому що навіть якщо у вас не складеться у сім'ї, ви будете бачити, що всі наступні фактори у вас відкриваються ще краще. Прив'язка до сім'ї, звісно, є тільки за збереження, щоб все у вас було добре. Але якщо ви будете мати здорове тіло, гарну форму, усміхнені, багаті, щирі, мається на увазі на емоції, ви почнете відзеркалювати це в інших людях. І, можливо, це справді сколихне вашу улюблену, кохану дружину. Можливо, ні. Тому що, можливо, в неї свої принципи в житті. Тому, будь ласка, зробіть собі висновок такий. Ментальний стан, який ви описали, от нотка цього повідомлення, подавленість, так? Задавлена особистість. Вийдіть з цього кроку, довіртесь тому, що можна трансформувати ваше тіло без голоду, без пігулок, без спортивного харчування. І можна буде це зробити максимально швидко. Тільки потрібно діяти так, щоб подальшому активовувати тренування. Не зразу тренування. Вас довго не буде вистачати, тому що гормональний рівень збитий. Спочатку налагоджуєте харчування, даєте всі нутрієнти, тіло каже «Вау, у мене є сила!» І ви тоді починаєте діяти. От тоді, коли ви будете мати приплив енергії, ви прокидаєтесь зранку, у вас є енергія. Ви не прокидаєтесь і такі «Ой...» Ви прокидаєтесь «Вау, скільки в мене енергії!» Так, починаємо. День розпочато. Слава Богу за цей день. Ось так.